Волонтери Тимур та Олексій допомагають миколаївцям з питною водою не вперше. Саме ці люди згуртували навколо себе небайдужих одеситів, які у скрутні години допомагають жителям сусідньої області. По-перше, для нас місто Миколаїв – це місто рідне. Ми ж, будучи в Одесі, дуже любимо Миколаїв. І коли тримається Миколаїв, Одеса також тримається. Тому ми з любов'ю і з надією на перемогу робимо цю справу. Каністри для води надав гуманітарний штаб Центру підтримки бізнесу. Коли у Миколаїві виникла криза із водою, волонтери цього штабу одні з перших почали безкоштовну видачу заповнених ємностей. На сьогодні вдалося розповсюдити близько 500 тонн води. Це перш за все для нужденних миколаївців, тим, хто потребує води. Ми розуміємо з вами, що сьогодні ця проблема не вирішена, вона залишиться надовго. Тому ми шукаємо системні рішення для цього. Для цього у нас є сьогодні інструмент – це програма «Фонд питної води», в рамках якої ми забезпечуємо як адресну доставку до квартир мешканців Миколаєва з діточками до 7 років, так і подібні акції по довезенню питної води і розповсюдженню для мешканців Миколаєва. Серед тих, хто сьогодні отримав питну воду – Руслан. Він опікується людьми з інвалідністю. Категоріям саме таких миколаївців складно пересуватись містом і тим більше вистоювати черги. Ми отримали 50 каністр води. Благодаря Центру підтримки бізнесу ми отримали водичку на членів клубу «Вікторія». Зараз ми відвозимо Вікторію, потім я обзванюю ребят і вибираємо день і роздаємо воду. Наступну безкоштовну видачу питної води планують провести наступного тижня. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ, для Є новин.